Віра в диво та перемогу. Ці речі об'єднують українців. У Прилуках живе 2960 вимушено переміщених осіб. Найбільш вразливі до подій, спричинених війною, дітки. Прилуцька міська рада підтримує переселенців, що обрали для життя саме наше місто. А напередодні Нового року особливу увагу приділяє малечі. У нашому місті проживає 217 діток, які разом з родинами тікали від війни. У час прийдешних свят дуже важливо підтримувати такі сім'ї. Тому Прилуцька міська рада організувала цікавий захід для такої малечі. На дітей сьогодні чекала новорічна казка та солодкі подарунки. До організації заходу долучилися майже всі структурні підрозділи міської ради, розповідає голова ради з питань ВПО Оксана Середа. За ініціативи ради з питань внутрішньопереміщених осіб, за підтримки відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради, управління освіти, відділу культури, сьогодні вдалося організувати такий гарний захід для них – казка новорічна про Санту. У міському будинку культури сьогодні аншлаг. Із цікавістю дітки спостерігають за кожним кроком акторів. Казка «У пошуках Санти» сподобалася не тільки маленьким глядачам, але й батькам. Після дня нічого хорошого немає, а тут навіть для мене глоток свіжого воздуха. Приємні положительні емоції, все супер. Дякую велике, що пригласили нас на таке мероприятие. Зіронька, Санта, Зима, Сніговик та інші казкові герої подарували незабутні позитивні емоції дітворі. Своїх фаворитів називають маленькі шанувальники. Пряник Санта Клаус. Мені на виставі найбільше сподобався, ну, Дід Мороз. Зірочка сподобалась. Сподобалось мені усе. Казка дарує віру. Вона дає надію, що диво може статися із будь-ким. А казковий новорічний настрій у нелегкий час необхідний кожному. Казка – це завжди про щось добре, про перемогу добра над злом. І якраз війна є тим часом, да, коли ми максимально маємо вірити в добро і перемогу. Кожна дитяча мрія обов'язково має здійснитися. Навіть найпотаємніша, яку можна сказати журналісту лише на вушко. Більше всього конфети і машину. Щире бажання, загадане під ялинкою, дитячим голосом, обов'язково здійсниться. Перемога. Миру. Перемога. Щоб ми, щоб війна закінчилась.